Світлана проводить заняття з дзюдо для дітей різних вікових груп. Тренує більше 20 років. Каже, через те, що в липні 2022-го росіяни обстріляли базу фізкультурно-спортивного комплексу «Динамо», зранку вона тренер, по обіді – штукатур. Це був наш малий зал, де тренувалися молодші групи. Здесь, щоб ви розуміли, цієї стінки не було взагалі штукатурки до кирпича. Тут все дуже багато оббивалось. Делаем все своими силами, с родителями. Сейчас уже перешли по белке, по краске. Еще пол, ну, делать. Еще тоже много работы. Но этот момент мы можем закрыть своими силами. А большой зал нет. Крім Світлани, працюють і інші тренери. Задіяні вони і на будівельних роботах. Оцю нашу сторожку розкорочила, от якщо може видно, там тільки трохи осталось оце облицовка. А це оце ми самі робили повністю, перебирали кирпич, от самі оце вложили, от поли робили. Зараз вже окна, ну окна не ми ставили, окна приїжджали люди, робили. 150 листів, це нових ми положили, а то, що подробило, ми перекладали, дири залатали. Перший заступник голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Валерій Барський каже, за шифером та ОСБ по допомогу зверталися до Миколаївської обласної військової адміністрації. Допомогу надавав і гуманітарний штаб ОВА. Получаємо підтримку з обласного бюджету, але ж всі робітники, текущі ремонти ми робимо за свій счет. Ми порахували, прокуратуру подавали ці дані, на 6 мільйонів, за 6,5 мільйонів це тільки руйнувань. І так як ми вже не змогли функціонувати після того, як прилетіло недоотриманого прибутку, у нас на 1,5 мільйона гривень. На базі «Динамо», що перебуває в приватній власності товариства, культивується дзюдо, самбо, гребля, сумо, бокс, аеробіка та футбол. Поновити свою роботу змогли в березні 2023-го. Першочергово я хотів би відновити цей зал і асфальтне покриття, яке у нас асфальтне покриття і теплопостачання на базу. Дуже запрошую місцеві власті допомогти нам в відновленні наших спортивних споруд, що дасть змогу нашим миколаївцям повернутися в спортивне, нормальне громадське життя. До повномасштабної війни в школі займалися орієнтовно 500 дітей. Нині їх приблизно 250. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.